Дискотека Мега, эй, диджей, эй, битмейкер, эй, уличный денсер, шейкер, шейкер, эй. Дорогі друзі, фізико-математичний факультет, як і Верховна Рада України, дивиться в майбутнє з посмішкою. Тому пропоную до вашої уваги постанову про те, що ви побачите завтра на першій парі. Або кого, а може все ж таки що. І так, до вашої уваги! Фізико-математичний факультет, під ваші оплески! Ми вчора були на дні народження фізмату. Ой-ой, мені в туалет треба. Ти що, вовчив? Ти взагалі розумієш, що ми на парі у Армаш? Попрацюємо? Це ти кажеш мені? Я вчора всю ніч працювала одна. У мене через тебе взагалі всунули 2 кг картоплі. А хто насипав? О! Руки! Вон як їх трусить. Ви взагалі нормальні? Нам зараз математичний диктант писати. Ще вчитися? Ви що знущаєтеся з мене? О, хоч би мені відпочити. Ой! Та твоєї бездіяльності ніхто не помітить! Звикли вже! Так, ми починаємо працювати. Що вона сказала? Много шум? А може все-таки вийдемо? Розімнемося? Так, ноги, давай трішечки вийдемо. Лиш не гумовий. Їсти хочуть. Я вийти хочу! Мені зараз кипірчику! Якщо ми не будемо працювати, нас випишуть на раду факультету, а я віддуватись за всіх не буду. Ти віддуватись за нас? Тільки ми рятуємо, ще ні разу не догнали. Сьогодні на нашому святі проходили різноманітні заходи, як спортивні, так і інтелектуальні. Ми із задоволенням вітаємо сьогоднішнього Дня переможців! За зайняте 3-е місце у змаганнях з волейболу команду 80 Криворізької загальної школи номер 81.
За зайняте друге місце у змаганнях з волейболу команду 91-ї школи. І за зайняте перше місце у змаганнях з волейболу команду фізико-математичного факультету. В інтелектуальному конкурсі «Що, де, коли» нагороджується команда «Лучшие». За зайняте друге місце – команда викладачів. Та команда «Вікторія». І за зайняте перше місце – Криворізька загальна школа номер 63. Знайома всім студентам. За перемогу у конкурсі найкраще привітання у Instagram нагороджується студент або студентка фізико-математичного факультету Чеснокова Дарія. Та студент або студентка Природничого факультету Качанов Ярослав. А зараз до вашої уваги відеопривітання від переможців. Дякую.
Я вернувши вимоне, а дивно та й не хотіло. А скажемо прямо сейчас, если женимо, ну а хто тогда? Ярик.